У Києві попрощалися з блаженнішим Любомиром Гузаром. Колишнього главу греко-католицької церкви поховали у крипті Патріаршого собору Воскресіння Христового. Як духовного отця нації проводжали в останню путь, Павлина Василенко бачила. Зранку біля греко-католицького собору Воскресіння Христового тисячі людей. Черга охочих попрощатися з колишнім очільником греко-католицької церкви розтягнулася на все подвір'я. Я ходжу в православну церкву, не греко-католицьку, але вважаю, що Любомир – це дуже велика, розумна людина, свята людина, якою не прийти, не прощатися – це гріх. Я думаю, що він там на небесах буде молитися за нас, за нашу Україну. Провести в останню путь приїхали понад 600 священнослужителів з різних єпархій України та з-за кордону. Усі вони називають Любомира Гузара батьком і кажуть, кращого наставника годі було шукати. І він уже так, як всі знають, вже бачити нас не міг, але по голосу відразу пізнавав кожну сестру. Ми ще приїжджали з сестрою Теодозією з Канади, і ми тільки підійшли до нього, привітав, він зразу знав. О, каже, то мої сестрички з Канади. Пізнавав нас по голосу. Прощання відбувається всередині собору. За упокійну літургію проводить предстоятель Української греко-католицької церкви митрополит Київський Святослав Шевчук. Блаженніший Любомир особливо хоче сьогодні подякувати і попрощатися з християнами України і всім людям доброї волі, які в тих днях, незалежно від конфесії, з ним єднаються і за нього моляться. Любомира Гузара поховають у крипті собору Воскресіння Христового, будівництвом якого він опікувався і наріжний камінь якого заклав ще 15 років тому. Крипта приготовлена для єпископів нашої церкви, і блаженніший Любомир буде перший, хто буде похоронений у цій крипті. Він був справді батько. Слово патріарх означає батько. Хто спілкувався з ним частіше, звичайно, переживає цю трагедію як величезну втрату. Труну з тілом виносять із собору. Люди прощаються облисками зі своїм патріархом, який багато років залишався беззаперечним моральним авторитетом не лише для греко-католиків, але й для вірян інших конфесій та людей, далеких від релігії. Павлина Василенко, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.